Розділ 40. Браун хотів виграти час, дурячи дипломата Касіма. Він мимоволі думав, що облагодити вигідне дільце можна тільки співпрацюючи з тим білим. Він аніскільки не сумнівався, що такий хлопець безперечно, з біса розумний, якщо йому вдалося підкорити всіх тубільців, прийме його допомогу, адже вдвох діяти значно легше. Він, Браун, запропонує хлопцеві свою підтримку. Який резон тому вагатися? Вони, напевне, порозуміються. Звісно, здобич навпіл. Думка про те, що у хлопця є форт, справжній форт з артилерією, Браун довідався про це від Корнеліуса, збурювала його. Тільки потрапити туди, а там... Хлопець, видно, не простак. Вони співпрацюватимуть, як брати доти, доки не настане час для сварки і пострілу, який зведе всі рахунки. З похмурою нетерплячкою лиходія Браун волів негайно перебалакати з Джимом. Йому здавалося, що країна вже в його руках, можна сплюндрувати її, вичавити всі соки і викинути. Тим часом слід було морочити Касіма, щоб отримувати щоденну їжу. Браун був також не від того, аби провчити народ, який посмів захищатись. Жадоба крові опанувала його. Шкода, що я не можу переповісти вам цю частину історії, яку я чув від Брауна, його власними словами. В уривчастій, несамовитій мові цієї людини, що сповідалася перед смертю, вчувалася затята жорстокість, мстива злоба до свого минулого і сліпа віра у власну правду. Він ніби протиставляв себе всьому людству. Так ватажок Дикої Орди гордовито називає себе «карою Божою». Без сумніву, Браунова вроджена тупа немилосердність загострювалася від невдач, злигодів та безвиході. Але найбільше вражає те, що виношуючи зрадницькі плани, потай вирішивши Джимову долю, безцеремонно змовляючись із Касімом, насправді Браун бажав, ледве чи не всупереч самому собі, зруйнувати дощенту це місто в джунглях, яке не підкорилося його волі. Слухаючи його озлоблений задиханий голос, я уявляв собі, як він дивився з пагорба на патюзан, замишляючи вбивства та грабіж. Узбережні райони видавалися безлюдними, а проте в кожному будинку причаїлися озброєні, готові до бою люди. Касім вів далі свою дворушницьку політику. Він послав гінця до Даїна Уоріса, застерігаючи його, що нібито скоро на підмогу бандитам прибуде озброєний корабель, і слід, мовляв, пильнувати. Ця подвійна гра відповідала корисливим замірам Касіма, що не хотів допустити об'єднання воїнів Бугі. Він мав на меті втягнути Бугі в криваву сутичку і таким чином послабити їхні сили. З другого боку, Касім того ж таки дня повідомив старійшин Бугі, що він докладає всіляких зусиль, умовляючи Брауна відступити. До форту він посилав настійливі вимоги видати порох для прибічників Раджі. Відкриті перемови між пагорбом і палацом викликали замішання серед народу. Мовилося, що час уже щось вирішувати, що миті може початися кривава різанина. Того вечора соціальна споруда впорядкованого мирного життя, де кожен був упевнений в завтрашньому дні, витвір Джимових рук, здавалося, от-от розвалиться, обливаючись кров'ю. Біднота подалася в джунглі та у верхів'я ріки. Дехто із заможніших засвідчив свою лояльність Раджі. Тільки старий Дорамін не призводив до розбрату серед своїх людей і лишався вірним ідеям справедливості. Сидячи у високому кріслі, він глибоким голосом гуркотів свої накази, незворушний, глухий до всіх тривожних чуток. Почався приплив. Займався світанок, коли Браун, підперши долоною підборіддя, він споглядав патюзан, мов неприступну скелю,
почув короткий залп мідної шестифунтової гармати десь далеко внизу. «Що це таке?» – запитав він Корнеліуса, що терся коло нього. Той прислухався. Глухий гомін прокотився над поселенням вниз по ріці. Гучно заторохтів один барабан, потім басисто запульсував другий, третій. Іскристі вогники замиготіли в темній частині міста, а там, де палали багаття, щинився низький протяглий гамір. «Він повернувся», – сказав Корнеліус. «Що? Вже? Ви певні?» – перепитав Браун. «Так, так, безперечно. Чуєте цей гомін? Чому вони там розголосувалися?» – дивувався Браун. «На радощах», – пирхнув Корнеліус. «Він їхній улюбленець. Та все одно, він до стоту, як мала дитина. А вони щиняють галас, щасливі, що він повернувся». «Слухайте», – сказав Браун. «Як би з ним поговорити?» «Він сам до вас прийде», – заявив Корнеліус. «Як це? Прийде сюди, немов на прогулянку?» Корнеліус енергійно затрусив головою у пітьмі. «А вже ж, він прийде прямо сюди на розмову. Ненормальний, ви самі побачите». Браун не міг повірити. «Ось побачите», – торочив Корнеліус, – «він не боїться, нічого не боїться. Прийде сюди і накаже вам не чіпати його народ. Ніхто не має права завдавати шкоди його народові, дитя та й годі. На жаль...» Він мало не танцював з нетерплячки, а Браун, зиркнувши на нього через плече, бачив у безжалісних променях вранішнього сонця свою братію, змоклу від роси. Вони сиділи поміж кубками холодного попелу і сміття, виснажені, пригнічені, обшарпані. Розділ 41. До останнього моменту, поки не запанував білий день, на західному березі палали яскраві вогнища. По якомусь часі Браун побачив серед екзотичних постатей, застиглих між будинками, людину, вдягнуту в європейський костюм, у корковому шоломі, суціль у білому. «Це він! Дивіться, дивіться!» – вигукнув Корнеліус. Всі Браунові посіпаки зірвалися на ноги, стовпились за спиною свого ватажка, видивляючись на берег пригаслими очима. Група темнолицих людей в барвистому одязі з білою людиною в центрі дивилися на пагорб. Браун бачив, як здіймались оголені брунатні вишневі руки, щоб затулити очі від сонця. Що він мав робити? Розвернувся навколо. Зусебіч стіною підступали ліси, оточивши арену нерівного герцю. Він знову глянув на своїх розбитників. Презирство, втома, жадоба життя, прагнення ще раз випробувати щастя, пошукати іншої могили, боролися в ньому. Браунові здавалося, що людина в білому, сильна підтримкою цієї землі, дивиться на пагорб через бінокль. Браун вискочив на колоду і підняв руки, показавши долоні. Барвиста група зімкнулась довкіл білої людини, і їй не відразу вдалося від них відділитись. Нарешті білий сам один повільно пішов уперед. Браун стояв на колоді, поки Джим, то зникаючи, то знову виринаючи з-поміж колючого чагарника, наблизився аж до самого струмка. Тоді Браун сплигнув з колоди і спустився йому навстріч. Мабуть, вони зустрілися неподалік від того місця, а може саме там, де Джим здійснив другий відчайдушний стрибок на своєму шляху. Стрибок, що відкрив йому Патюзан, звернув довіру, любов, повагу людей. Вони дивилися один на одного, розділені струмком, напружено намагаючись зрозуміти один одного до того, як буде вимовлене перше слово. Певне,
в обопільних поглядах читався антагонізм. Браун зненавидів Джима з першого погляду. Якими б надіями він не тішився, всі вони відразу щезли. Не таку людину сподівався побачити Браун, і саме за це його зненавидів. У своїй картатій, фланелевій сорочці з підкоченими рукавами, сивобородий, змарнілий, засмаглий, він ревно проклинав Джимову молодість і впевненість, його чисті очі, його незалежність. Цей хлопець здорово обігнав його на дистанції, і він аж ніяк не скидався на людину, яка потребує сторонньої допомоги. Всі переваги були на боці Джима – влада, безпека, сила. На його боці була життєва снага. Він не був голодний, не занепав духом і явно нічого не боявся. Навіть в охайному одязі Джима, від його білого шолому і до парусинових гетрів та черевиків кольору світлої глини, було щось таке, що дратувало Брауна, бо подібну акуратність він зневажав і висміював змалку. «Хто ви?» – запитав Джим спокійним голосом. «Моє прізвище Браун», – голосно відповів той. «Капітан Браун, а ваше?» Джим після короткої паузи вів далі, ніби нічого й не чув. «Що вас привело сюди?» «Якщо вас так цікавить», – з гіркотою сказав Браун. «Відповідь проста – голод. А вас?» «Хлопець при цьому стенувся», – розповідав мені Браун про початок дивної розмови між ними. «І хоч їх розділяло тільки тканисте річище струмка, одначе вони стояли на діаметрально протилежних полюсах світогляду властивого людству. Хлопець стріпнувся і почервонів. Мабуть, не сподобалось йому моє запитання. Я сказав, якщо він дивиться на мене, мов на мертвого, перед котрим можна не соромитись, то і його становище ані трохи не краще. Один з моїх хлопців там, на пагорбі, весь час тримає його на прицілі і чекає лише знаку від мене. Обурюватися не варто. Він прийшов сюди з власної волі. «Давайте домовимося», – сказав я, – «що ми обидва мертві, тож поговоримо, як рівня з рівнею. Всі ми смертні. Я визнав, що потрапив у пастку, мов щур, але обставини були проти нас. Крім того, навіть у пастці щур може вкусити». Джим одразу ж відтяв мені. «Ні, не вкусить, якщо не підходити до пастки, поки щур здохне». Я сказав, що подібні ігри годяться для його тутешніх друзів, а йому, як джентльменові, слід ставитись належним чином хоч би й до щурів. А вже ж я хотів переговорити з ним. Не для того, щоб випрохувати собі життя. О, ні. Мої хлопці, ну що ж, вони не святі, а проте такі ж смертні, як і він. Від нього, заради всіх чортів, ми вимагаємо тільки якогось певного рішення. «До стобіса!» – вигукнув я, а він стояв незворушно. «Чи ж ви волієте приходити сюди щодня і видивлятися у свій бінокль, скільки нас ще тримається на ногах? Нумо! Або ведіть сюди своїх триклятих тубільців, або дайте нам звідси вибратись і згинути із голоду десь у відкритому морі, ради Бога. Адже і ви були колись білим, попри всі ваші балачки про те, що це ваш народ і ви один із них. Хіба не правда? Вас 200 проти одного. Ви не хочете відкритого бою, а я обіцяю, ми вас порозважаємо, перш ніж піти на той світ». «Ви мені торочите, що нечесно нападати на безневинних мирних жителів. Яке мені діло до того, що вони безвинні, коли я намарне гину від голоду? Але я не боягуз. Не будьте ж і ви боягузом. Ведіть їх сюди. Інакше пеклом, присягаюся, половина вашого безвинного мирного народу згорить разом з нами». Браун був страшний, коли передавав мені цю розмову. Висклий кістяк на вбогому ліжку в злиденій халупі. Він сидів, скоцюрбившись, і зрідка кидав на
«Ви не заслуговуєте на кращу долю», – відповів він. «А ви на що заслуговуєте?» – крикнув я. «Ви переховуєтесь тут і безупинно говорите про свою відповідальність, про чисті, снотливі душі, про ваш триклятий обов'язок? Чи знаєте ви про мене більше, аніж я про вас? Я прийшов сюди і по харчі, чуєте, щоб напхати черево. А ви навіщо прийшли сюди? По що ви прибули в цю Україну? Ми просимо одного – дайте нам битву або відпустіть на всі чотири сторони». «Я б із вами поборовся зараз», – запропонував він. «А я дозволив би вам порішити мене і то залюбки», – сказав я. «Хіба не однаково, де помирати? Я втомився від невдач. Та це не вихід. Зі мною братва, і я не кину їх на призволяще». Джим подумав якийсь час, а потім запитав, що такого я накоїв там, по той бік. «Ми зустрілися не для того, щоб розповідати свої біографії, правда?» – спитав я. «Лишіть при собі історію вашого життя. Я знаю, що вона аж ніяк не ліпша від моєї. Я просто жив так само, як і ви. Крилець у мене, чортма. Я опинився тут через те, що єдиний раз у житті злякався. Хочете знати чого? Тюрми. Я боюсь її. Визнаю це. Не питаю вас ні про що. Кому як судилося? Важко повірити, що той самий Браун утік разом із жінкою, що помирала, і проливав сльози над її тілом. Поводився до стоту, як дитина, часто розповідав його тодішній штурман. І нехай мене розстріляють, якщо я щось розумію в цій історії. Так, джентльмени, коли Браун переніс її на борт, вона вже була при смерті. Нікого не впізнавала. Лежала в його каюті і зорила на траверс блискучими запаленими очима. Потім сконала. Здається, від інфекційної пропасниці. Розділ 42. Браун був спантеличений тим, що він побачив і раз у раз перебивав свою сповідь, вигукуючи. Він мало не вислизнув од мене. Я не міг второпати. Що то за птах? Хто він був? І дико зиркнувши на мене, провадив далі, єхидний та глузливий. Тепер цей діалог через струмок видається мені найстрашнішим герцем, що на нього байдуже дивилася доля, наперед знаючи наслідок. Він запитав Джима, навіщо так суворо засуджувати людину, котра чимдуж силкується виборсатись із зашморгу всілякими засобами? Невже йому, Джимові, ніколи за ціле життя не траплялося чинити непорядно? Браун говорив грубо, жорстко, нагадав про їхню споріднену кров, про однакові випробування, підленько натякнув про спільну вину, таємний гріх, що нібито зв'язував їхні душі й серця. Насамкінець Браун розпластався на землі, скоса стежачи за Джимом. Джим стояв на протилежному березі струмка, заглибившись у роздуми. Оселі, що майоріли в полі зору, німували, наче там все вимерло від чуми. Проте безліч невидимих очей пантрувало за двома чоловіками, розмежованими один від одного вузьким потоком. По ріці знову рухалися каное, бо в Патюзяні після повернення Білого Лорда оживила віра в сталість земних законів. «Чи обіцяєте ви назавжди покинути узбережжя?» – запитав Джим. Браун підняв і опустив руку, зрікаючись усього, змирившись із неминучим. «І скласти зброю?» – вів далі Джим. Браун сів розлютований. «Скласти зброю? Адзузьки! Швидше ми всі сконаємо! Ви гадаєте, що я з глузду з'їхав?» «Ге, ні! Зброя й оце ось лахміття, що на мені, останнє моє добро!»
Дорогою назад йому здибався згорблений Корнеліус. Він спинився перед Брауном. «Чому ви його не вбили?» – кислим, невдоволеним голосом промимрив Корнеліус. «Тому, що я можу зробити дещо ліпше», – всміхаючись, відповів Браун. «Ніколи, ніколи», – енергійно заперечив Корнеліус. «Я тут прожив чимало років». Браун зацікавлено глянув на нього. Життя народу, що повстав проти загарбників, було багатогранне, з безліччю таємниць. Похнюплений Корнеліус потеліпався вниз до річки. Далі події розгортаються стрімко, виринаючи з людських сердець, мов струмок із джерела. Джим у центрі всіх цих подій, і ми побачимо його переважно очима Тамп і Тама. Дівочі очі також стежили за ним, проте життя дівчини надто тісно перепліталося із Джимовим. Вона була засліплена своєю пристрастю, зачудуванням, ревнощами і понад усе страхом утратити коханого. А вірний слуга, хоч і не міг до кінця збагнути свого лорда, як і решта, явив собою живе втілення непохитної відданості та безмежної віри в Джима. В тому лабіринті сум'ять він не забував про свій обов'язок оберігати, слухатись, піклуватися. Після розмови з білим чужинцем Джим неквапно простував вулицею. Всі раділи його поверненню. Аж ось він зайшов до хатини, де перебував старий Дорамін, і довго розмовляв там із вождем племені Бугі. Без сумніву, вони обговорювали план подальших дій. Окрім них двох, у хатині більше нікого не було. До Тамп і Тама, що чекав на подвір'ї, долинули останні Джимові слова. «Так, я повідомлю народ, що така моя воля, але тобі першому, о Дораміни, я сповістив про це, бо ти знаєш моє серце так само, як і я твоє. І ти добре знаєш, що моя єдина найсвятіша мета – благо народу». Тамп і Там бачив, як його Джим, відкинувши запинало на дверях, вийшов і встиг помітити старого Дораміна, що сидів з опущеними очима, склавши руки на колінах. Джим зі своїм вірним слугою попрямували до форту. Там мала відбутися нарада старійшин. Сам Тамп і Там сподівався поквитатися з кровожерними нападниками. «Хіба важко було взяти приступом ще одну висоту?» – бідкався він. «Без сумніву». Джим твердо вирішив надати Браунові вільний шлях до моря. Відколи він прибув до Патюзана, йому вперше довелося стверджувати свою волю, долаючи відкриту опозицію. «Було бурхливе обговорення», – розповідав згодом Тамп і Там. «І спершу мій господар мовчав. Настала ніч, і я запалив свічки на довгих столах. Старійшини сиділи з обох боків, а леді стояла праворуч від мого господаря. Коли Джим почав говорити, незвичні труднощі, немовби тільки зміцнили його рішення. Він переконував присутніх, що білі загарбники – заблукані грішники, яких засліпило страждання, і вони неспроможні розрізнити добро і зло. Навіщо проливати зайву кров? Джим прилюдно оголосив, що доля народу – його доля. Їхні втрати – його втрати, їхня скорбота – його скорбота. Він нагадав серйозним, сповненим уваги співвітчизникам, як вони разом, пліч-опліч, боролися за свободу і дружно працювали. Він ніколи їх не обманював. Багато років вони прожили разом. Він любить цю країну, цей народ усією душею і готовий заплатити життям у разі чого. Бородаті – голодні чужинці – лихі люди, але життя било їх немилосердно. Отож, мабуть, найкращий вихід – відпустити цю банду, не проливаючи крові. Дар невеликий. Я прошу вас відпустити їх. Джим повернувся до Дораміна. Старий Накхода сидів незворушно. Тоді, промовив Джим, поклич Даїна Уоріса, твого сина, мого друга, бо в цій справі не я буду головним. Розділ 43.
Там і там, що стояв біля Джима, був приголомшений. Ця сенсаційна заява пролунала, мов грім з ясного неба. «Відпустіть їх, це найкращий вихід. Я ніколи вас не обманював», – наполягав Джим. Запало мовчання. З надвору долітав приглушений шепіт човгання ніг. Дорамін важко звів голову і сказав, що неможливо читати в серцях так само, як неможливо рукою торкнутися неба. Проте дав згоду. Решта по черзі висловлювали свою думку. Так буде найліпше. Нехай собі йдуть. Тощо. Але більшість присутніх просто сказали, що вони вірять Тюанові Джиму. В цих щирих, простих словах відбилася суть їхніх взаємин, його чесність, їхня віра і свідчення їхньої відданості, від якого Джим виростав навіть у власних очах і досягав рівня тих досконалих людей, що ніколи не виходять з лав. Три останніх роки Джимового життя, впродовж яких він жодного разу не покривив душею, цілковито відродили його. З цієї хвилини він більше не видається мені білою цяткою, що увібрала в себе все світло, що зосталося на похмурому узбережжі і потемнілому океані. Я бачу Джима величним в його самотності, гідним найглибшого співчуття, людиною, що навіть для коханої жінки лишилась жорстокою і незбагненною загадкою. Очевидно, що він повірив Браунові. Не було підстав сумніватися в його словах. Проте Джим не знав неймовірного егоїзму Брауна. Коли хто-небудь насмілювався йти всупереч його бажанням, Браун, мов озвірілий деспот, казився з люті й мстивості. Та все ж Джима непокоїли можливі непорозуміння, що могли скінчитися кривавою сутичкою. І щойно малайські вожді пішли, він попросив Джоел принести йому вечерю і повідомив про свій намір покинути форт, щоб узяти на себе командування містом. Коли вона почала заперечувати, адже він до краю втомився, Джим сказав, що може скоїтися нещастя, а цього він собі ніколи не простив би. «Я відповідаю за життя кожної людини в країні», – мовив він. Спершу панував гнітючий настрій. Джоел подавала йому вечеряти, беручи тарілки і тарелі з рук там і тама. Сервіз був подарований Штейном. Та незабаром Джим повеселішав, сказав дівчині, що ще одну ніч їй доведеться бути командиром форту. «Нам з тобою, старенька, спати не можна, доки наш народ в небезпеці». Згодом пожартував, що вона справжній мужчина. Якби ти, Даїн Уоріс, здійснили задумане, жодного з цих харцизників уже не було б на світі. «Вони дуже лихі?» – запитала Джоел, нахиляючись до нього. «Люди іноді чинять злочини, хоча вони не набагато гірші від інших», – по ваганні відповів Джим. Там і там супроводив свого господаря до пристані перед фортом. Ніч була ясна, безмісячна. Посередині річки вода темніла, на берегах палали вогнища, відзеркалюючись у воді, як в ніч Рамадана, зауважив там і там. Військові човни безгучно снували по річці, а ті, що стояли на якорі, застигли нерухомо на легких брижах. Тюан Джим віддавав накази, і його слухались. Він наказав Тамп і Тамові збиратися в дорогу. Завдання було спуститися вниз по річці, приблизно на годину випередивши човен Брауна, і переказати Даїну Уорісу, що білих треба пропустити у відкрите море. Джим тільки йому міг довіряти таке важливе доручення. Вирушаючи в путь, Тамп і Там коли там і там вирушив на завдання, в таборі Брауна було темно. Світився лише єдиний крихітний вогник між гілками зрубаного дерева.
Надвечір Браун отримав від Джима складений аркуш паперу, на якому було написано по-англійському: «Шлях вільний. Вирушайте разом із вранішнім припливом. Стережіться. На вас чекає засада, але я сподіваюсь, ви не хочете кровопролиття». Браун прочитав, порвав аркуш на дрібні клапті, і, обернувшись до Корнеліуса, він приніс цього листа, глузливо кинув: «Прощавайте, мій любий друже». Джим наказав саме Корнеліусу віднести листа, бо той умів трохи говорити по-англійському. Люди Брауна знали його, а отже не спішили б стріляти. Виконавши наказ, Корнеліус не квапився повертатись до міста. Браун сидів над згаслим багаттям, решта спали. «Я міг би сказати вам дещо цікаве», – промимрив Корнеліус. Браун не звертав на нього уваги. «Ви не вбили його», – торочив той. «І що ж ви за це маєте?» «У вас могли бути гроші від Раджі, податок від кожної родини, Бугі, а зараз у вас нема нічого». «Вшивався б ти звідси», – буркнув Браун, навіть не глянувши на нього. Проте Корнеліус швидко зашепотів, раз у раз торкаючись Браунового ліктя. Аж ось Браун різко випростався і почав сипати чортами. Корнеліус сказав йому про озброєний загін Даїна Уоріса, що перекрив ріку. Спершу Браунові здалося, що його продали і зрадили, але, подумавши, він зрозумів, ніякої зради не замишлялося. Він нічого не відповів, трохи перечекавши, Корнеліус байдужим тоном сказав, що йому добре відомий інший вихід до моря. Цікаво, Браун нашорошив вуха, а Корнеліус усе шипів, шипів. За 2 години перед світанком патюзанці помітили, що білі загарбники спускаються до свого судна. Одразу ж усе військо патюзана набуло бойової готовності. А проте на берегах ріки панувала тиша, як і досі. Якби не ватри, можна було б подумати, що місто мирно спить. Важкий туман лежав низько над водою, і в ілюзорному сірому світлі годі було щось розгледіти. Коли баркас Брауна виплив із притоки на ріку, Джим стояв перед двором Раджі, саме там, де він уперше ступив на берег патюзана. Тінь рухалася в сизому тумані, одинока, плечиста і все ж невпізнавана. До Брауна напров долинули тихі, спокійні слова Джима. «Шлях вільний, краще йдіть за водою, поки туман, але скоро він розвіється». «Так, скоро розвидніється», – озвався Браун. «Якщо вам вигідніше перечекати день, я спробую передати вам дещо. М'ясива, трохи картоплі, що зможу». Джим не зупинявся. «Так, передайте», – глухо відповів Браун з туману. Ніхто, крім них, не зрозумів, про що йшла мова. Невдовзі піратський човен зник, немов розчинився в імлі. Згодом Браун сказав мені, що їм усім було моторошно. Кожному здавалося, що їхній човен переслідують примари, ледь чутно зітхаючи, шепочучи навздогін. Весла рівномірно, гучно плескали по воді. За словами Брауна, відчуття було таке, ніби вони летять у дирижаблі крізь хмару. Поступово туман став біліти, і попереду прояснилось. Ліворуч Браун бачив густу пітьму, наче він дивився у слід ночі, що відступала. Зненацька гілляка, вкрита листям, з'явилась у нього над головою, і мокрі тонкі галузки вигнулися уздовж бортів. Корнеліус без жодного слова взяв у нього румпель. Розділ 44. Мабуть, більше вони не розмовляли. Човен увійшов у вузький канал і просувався вперед. Вони відштовхувались веслами від крихких берегів. Було похмуро, немовби величезні чорні крила розкинулись над сюдисущим туманом. Гілки над головою сипали рясні краплі крізь крицеву імлу. Корнеліус щось промимрив, і Браун наказав своїм піратам зарядити рушниці. «Я даю вам шанс поквитатися з ними. Ви
нещасні каліки», – мовив він до своєї банди. «Глядіть же мені, виродки!» У відповідь почулося глухе бурчання. Корнеліус метушився, дбаючи про цілість свого каное. Тим часом там і там досягнув мети своєї подорожі. Туман затримав його непередбачено. Проте він безупинно працював веслом, орієнтуючись на південний берег. Поволі дніло. Діставшись нарешті до табору Даїна Уоріса, там і там сказав, щоб його негайно провели до ватага. Друг Джима відпочивав на невисокому бамбуковому ложі під нашвидкоруч зробленим наметом із рогож. Яскраве вогнище палало перед його шатром, схожим на грубо тесаний ковчег. Єдиний син Накходи Дораміна привітно зустрів посланця від Джима. Там і там найперше вручив йому срібний перстень-талісман. Почавши з традиційного священного вітання «Новини добрі», там і там передав Джимові послання слово в слово. Білих чужинців, згідно з ухвалою всіх малайських вождів, треба пропустити вниз по ріці. Даїн Уоріс вислухав уважно до кінця, граючи перснем. Він його вдягнув на вказівний палець правої руки. Коли там і там замовк, Даїн Уоріс відпустив його поїсти і перепочити, і одразу ж наказав готуватись до повернення в Патюзан пополудні. Тоді знову приліг і лежав з розплющеними очима. Тим часом його люди варили страву на вогні. Там би там теж сидів біля багаття, розповідаючи слухачам про все, що відбулося останнім часом у місті. Сонце поступово розвіювало туман. Чатові зірко стежили за річкою, де щомиті міг з'явитися розбійницький баркас. Саме тоді Браун помстився світові, з яким 20 років марно і очайдушно воював. Це був холоднокровний, жорстокий злочин. Крадькома він причалив до острова з другого боку, де його ніхто не чекав, і вчинив підступний напад на табір Бугі. Виждавши слушного моменту, Браун закричав «Стріляй!» і 14 пострілів гримнули як один. Напад був такий раптовий, що за винятком мертвих і поранених тривалий час після першого залпу жодна жива душа не рухалась. Потім хтось зойкнув, а тоді всі почали кричати. Щинилась паніка, ще тричі бандити відкривали вогонь, а сам Браун безупину лаявся і наказував «Цілитись нижче, нижче!». Там би там, розповідає, при першому ж залпі він зрозумів, що сталося. Хоча його й не поранило, він упав на землю і лежав як мертвий. Даїн Уоріс, почувши перші постріли, зірвався на ноги і вибіг на відкритий берег. Ворожа куля влучила йому в лоба. Він широко розкинув руки і впав. Білі бандити зникли так само, як і прийшли, невидимі. Отак Браун поквитався зі своєю злою фортуною. Зауважте, навіть у цьому страхітливому вибухові жорстокості прозирає його зверхність, впевненість у власній вищості, непогрішності, якійсь абстрактній правді, що криється під оболонкою звичайних бажань. Це була не вульгарна зрадницька різанина, а відплата, помста, прояв ницих жахливих інстинктів, котрі, боюсь, сховані в нас не так глибоко, як хотілося б думати. Потому білі бандити зникають разом зі своєю шхуною в Індійському океані. Там і там не барився. Він розумів, наскільки важливо першим прибути до форту зі страшною вістю. Розділ 45. Коли там і там, чимдуж працюючи веслом, наблизився до міста, жінки, що зібрались на майданчиках перед будинками, виглядали човни Даїна Уоріса. Місто мало святковий вигляд. Чоловіки все ще зі списами чи рушницями в руках стояли і ходили берегом. Китайські крамниці відчинялися рано, але базарний майдан був порожній. Чатовий біля форту впізнав там і там і пропустив його. Брама розчахнулась.
там би там виступнув на берег і стрімголов побіг. Перша, кого він зустрів, була Джоел. Вона саме виходила з будинку. Там би там стояв перед нею знетямлений, задиханий, губи в нього тремтіли. Він не міг вимовити ні слова. Нарешті дуже швидко випалив. Вони вбила Даїна Оріса і ще багатьох. Вона сплеснула руками і сказала: «Закрий браму». Тоді вхопила його за руку і, показуючи на будинок, тремтячи, прошепотіла: «Поклич його». Там і там кинувся нагору сходами. Джим у цей час спав. «Це я, там і там», – закричав він коло дверей. «Справа нагальна». Джим обернувся на подушці і відкрив очі. Там би там одразу вигукнув: «Тюгане, сьогодні лихий день, проклятий день». Джим підвівся на лікті, готовий усе вислухати до стоту так, як зробив це Даїн Уоріс. І там почав розповідати, називаючи Даїна Уоріса «пан Гліма». Почувши страшну вість, Джим щосили вдарив кулаком об віконницю, кімната наповнилася світлом. Він сидів нерухомо, як камінь. Дівчина, його кохана Джоел, увійшла до кімнати і заговорила до нього, але він знаком попросив її мовчати. Вона вийшла на ганок, присіла на порозі, немовби своїм тілом захищаючи його від небезпек іззовні. Чи лишалася у нього, бодай, краплина надії, годі сказати? Вона волала щосили: «Бийся!» і не могла його зрозуміти. Він збирався інакше довести свою владу і по-іншому підкорити собі свою долю. Джим вийшов на подвір'я, вона, хитаючись, пішла за ним, простоволоса, напівжива, і притулилась до дверей. «Відкрийте браму», – наказав він. Потім, звертаючись до своїх людей, що були з ним, відпустив їх по домівках. «Чи надовго, тюгане?» – несміливо запитав один. «На все життя», – пролунала відповідь. Сонце над Патюзаном було криваво-червоне, неосяжне, схоже на відкриту рану. Ліси внизу грізно чорніли. Того самого дня за 60 миль від узбережжя пройшов циклон, хоча Патюзана він не торкнувся. Дорамін, величний, самотній в своєму невтішному горі, сидів перед озброєним натовпом, на колінах тримаючи крем'яні пістолети. Коли появився Джим, всі голови обернулись до нього, люди зашепотіли, ховаючи погляди. Дорамін не зводив очей, і в мовчанні Джим стояв перед ним. Тоді тихо сказав: «Я прийшов у скорботі». І знову. Натовп, що відступив за спиною Джима після пострілу, ринув уперед. Джим кинув праворуч і ліворуч гордий, мужній погляд. Піднявши руку до вуст, упав до лілиць мертвий. Це кінець. Він іде під хмарою, загадковий, забутий, романтичний. Джим відійшов, зберігши таємницю свого серця. А бідолашна дівчина мешкає в домі Штейна, мовчазна, замкнута. Штейн дуже постарів останнім часом і сам це відчуває. Часто каже, що невдовзі він покине все це. Покине і сумно махає рукою на своїх метеликів. Вересень 1899, липень 1900. Тайфун. Обличчя Маквера, капітана пароплава Наншан, цілком відповідало його внутрішній подобі. Воно не було будь-яких виразних характеристичних прикмет рішучості чи тупості. Взагалі не виявляло нічого певного, а було ординарним, байдужим, спокійним. Єдине, що воно часом виявляло, це сором'язливість. У конторах на березі він сидів, засмажений сонцем, тихо всміхаючись, опустивши очі додолу. А коли зводив їх, то видно було, що вони сині і погляд одвертий.
Волосся ясне і надзвичайно тонке, оточувало вінцем пухнастого шовку лису маківку його черепа від скроні до скроні. Зате волосся на обличчі, полум'яно-руде, підстрижене до лінії губів, подібне було до чагарнику з мідного дроту, і через те, хоч як він чисто голився, огнистий металічний блиск пробігав по його щоках, коли він повертав голову. Зростом він був, мабуть, нижчий за середнього, і з трошки закругленими плечима, і з такими здоровенними руками і ногами, що одяг здавався завжди трохи завузьким для нього. Ніби нездатний сприйняти різницю між широтами, капітан Маквер вбирався завжди в круглий бурий капелюх, брунатний костюм і незграбні чорні чоботи. Цей портовий одяг надавав його товстій фігурі вигляду задубілої незграбної чепурності. Тонкий срібний ланцюжок годинника звивався на його жилеті, і він ніколи не сходив із корабля на суходіл без елегантного, найкращої якості, звичайно, згорнутого парасоля, затиснутого в могутньому волохатому кулаці. Молодий Джокс, старший помічник його, проводжаючи свого командира на сходні, насмілювався часом промовити якнайчемніше: «Дозвольте мені, сер», і, шанобливо заволодівши парасолем, підіймав кільце, стріпував, в одну мить скручував акуратно і доручав капітанові, проробляючи цю процедуру з такою урочистою серйозністю, що містер Соломон Раут, старший механік, пихкаючи над люком своєю вранішньою сигарою, одвертав голову, щоб заховати усмішку. «О, так, цей капосний парасоль! Дякую вам, Джоксе, дякую!» – щиро мурмотів капітан Маквер, навіть не глянувши. Маючи уяви досить для щоденного вжитку, але не більше, він був спокійно певен себе. З тієї ж самої причини він зовсім не був самозадоволеним. Тож наша облудна пиха вищості робить нас причепливими, бундючними, дріб'язковими. Кожен корабель, що ним командував капітан Маквер, був запливучий притулок гармонії й миру. Для нього справді був остільки неможливий літ фантазії, оскільки для годинникаря було б неможливо взятися за збирання хронометра за допомогою тільки двофунтового молотка і великої пили. Проте одноманітне життя людей, цілком відданих самому існуванню, має свій таємничий бік. Наприклад, ніяк не можна було зрозуміти, яка небесна сила примусила цього поштивого сина дрібного крамаря з Белфаста втекти на море. А проте 15 років він таки втік. Обмірковуючи цей факт, ви уявляєте величезну могутню невидиму руку, що розкидає купу мурашника людського, хапаючи людей за плечі, зіштовхуючи їх головами, спрямовуючи несвідомі натовпи до незбагненної мети у невідомі напрями. Батько фактично ніколи не простив йому цієї неповаги й дурощів. «Ми могли б обійтись і без нього», – говорив він потім. «Та знаєте, торгівля і єдиний син». Його мати дуже плакала, коли він зник. Він не подбав, щоб залишити про себе хоч одне слово. І його оплакували як померлого, аж поки після 8 місяців не прийшов перший його лист з Таль-Кагуано. Короткий лист сповіщав: «По дорозі сюди стояла увесь час гарна погода. Але, очевидно, в думці автора найголовнішим було те, що того самого дня, коли він писав листа, капітан корабля вніс його в списки як матроса 2-го рангу. Тому візити Маквера додому були рідкісні, і він у ряди годи посилав листи до батьків, інформуючи їх про свої підвищення на службі та про мандрування по широкому світі.
У цих посланнях можна було натрапити на такі сентенції: «Тут спека нестерпна», або «На Різдво о 4-й годині пополудні ми натрапили на айсберги». Зрештою, старі познайомилися з доброю кількістю назв кораблів із прізвищами шкіперів, які командували ними, з прізвищами шотландських та англійських судовласників, з назвами морів, океанів, проток, виступів, з назвами чужеземних портів, лісових, бавовняних, рижових, з назвами островів і нарешті з ім'ям молодої дружини їхнього сина. Вона звалася Люсі. Йому навіть на думку не спадало написати їм, чи подобається йому це ім'я. Потім батьки померли. Великий день одруження Маквера настав у свій час незабаром після того визначного дня, коли він одержав своє перше командування. Усі ці події відбулися кілька років наперед того ранку, коли він стояв у штурманській рубці пароплава «Наншан», спостерігаючи, як знижувався барометр, якому він не мав рації не довіряти. Це зниження, беручи до уваги прекрасний інструмент, пору року, місце, де був пароплав на земній кулі, було зловісно пророче, але червоне обличчя капітана не виявляло жодних ознак занепокоєння. Він не зважав ні на які ознаки і не міг зрозуміти значення пророкування, аж доки його справдження не стукало у двері. «Він знижується безумовно», – думав Маквер. «Мабуть, десь лютує негода». Наншан ішов з півдня до вільного порту Фучао з деяким вантажем у нижчому трюмі і двомастами китайських кулі, які поверталися додому у свої села у провінції Фокієн після кількох років праці в різних тропічних колоніях. Ранок був чудовий. Маслянисте море хвилювалося без найменшого блиску, а на небі була незвичайна біла туманна пляма, неначе коло навкруги сонця. Шкафут, напханий китайцями, рябів темним одягом, жовтими обличчями, косами, що чорніли на голих спинах. Вітру зовсім не було, і стояла нудна спека. Кулі тинялися, балакали, палили цигарки і дивились через поруччя. Деякі доставали воду через борт і обливали один одного. Хтось спав на люках. Інші гуртками по шестеро сиділи навпочіпки навкруги залізних таць з тарілочками рижу та щайними чашечками. І кожний син піднебесної віз із собою все, що мав на цьому світі. Дерев'яну скриньку з дзвінким замком, оббиту міддю на ріжках, яка містила в собі все, що він придбав своєю працею, всякий такий святковий одяг, кавалочки ладану, мабуть, трохи опіуму, шматки всякого, нічого не вартого мотлуху, жменьку срібних доларів, виграних у гральнях, зароблених на вугільних плашкотах або дрібною торгівлею, на земляних роботах, у политих потом копальнях чи на залізницях, у смертоносних джунглях, під тяжкою вагою зібраних уперто, бережених пестливо, укоханих шалено. Косі жмурки, що пішли від протоки Формози близько 10-ї години, не дуже стурбували пасажирів, тому що Наншан із його пласким дном, роликовими чаками на підводній частині судна і широким бімсом мав славу пароплава незвичайно сталого під час гойдавиці морської. Коли містер Джокс виливав свої почуття на суходолі, він голосно заявляв, що бабуся така ж добряча, як і гарна. Капітану Макверові ніколи і на думку не спало б виявити свої почуття так голосно і в формах таких химерних. Судно, безперечно, було гарним і зовсім не старим, збудованим у Думбарнтоні менш ніж 3 роки тому на замовлення сіамської фірми «Сіх і син». Коли воно було спущене на воду, геть закінчене, готове розпочати трудове життя, будівники його дивились на нього з гордістю. «Сіх просив нас підшукати досвідченого шкіпера на судно», – сказав один із компаньйонів. Другий, подумавши хвилину, відповів: «Мені здається, що Маквер зараз на суходолі».
Справді? Тоді телеграфуйте йому негайно. Він підхожий чоловік», – сказав старший, не вагаючись ні хвилини. Другого ранку Маквер стояв перед ними спокійний. Він виїхав із Лондона нічого. Капітан Маквер почав з того, що скинув піджака і повісив його на кінець парового брашпіля, втілення найостанніших удосконалень. «Мій дядько написав учора нашим добрим приятелям, містерам Сігам, ви ж знаєте їх, найкращу рекомендацію про вас, і вони, напевно, доручать судно вам», – сказав молодший компаньйон. «Ви, капітане, будете пишатися тим, що командуєте найкращим судном такого розміру в китайських водах», – додав він. «Справді?» «Дякую», – промурмотів невиразно Маквер, для якого перспективи майбутньої випадкової справи були нецікавішими за красу далекого ландшафту для підсліпуватого туриста. І очі його на хвилину спинилися на замкові каютних дверей. Він підійшов до них, одразу зосередився і почав енергійно термосити ручку, додавши серйозно своїм низьким голосом: «Тепер не можна довіряти робітникам. Замок новий, а не працює. Заїдає. Бачите? Бачите?» Тільки-но суднобудівники, пройшовши через двір, опинились самі в конторі, як найбільш спитав з відтінком презирства: «Ви вихваляли цього молодця Сігам. Що ви такого побачили в ньому?» «Я згоден з вами, що він зовсім не схожий на ваших новомодних шкіперів, коли ви це мали на увазі», – відповів коротко старший. «Чи тут старший тесляр із Наншана? Увідіть, Бетсе, як це ви прогледіли, що люди стейту прибили до дверей каюти зіпсований замок?» Капітан одразу зауважив, тільки оком кинув: «Зробіть негаючись новий. Хоч це дрібниці, Бетсе, дрібниці, але…» Замок полагодили, і за кілька днів після цього Наншан відплив на схід, причому Маквер не зробив більше жодного зауваження щодо спорядження судна. Не вимовив він жодного слова й про те, що пишався своїм судном, не виявив вдячності за призначення чи задоволення перспективами. Вдачею своєю не балакучий і не мовчун, він знаходив дуже мало приводів для розмов. Були, звичайно, службові справи, накази, розпорядження тощо, але минуле для нього вже не існувало. Майбутнє не наступило ще, а звичайна щоденна робота коментарів не потребувала, бо факти могли говорити самі за себе з гнітючою певністю. Старому Сігові подобались люди скупі на слова, бо на них можна було надіятись, що вони не поліпшать ваших інструкцій. Маквер відповідав цим вимогам, а тому залишався командувати Наншаном і, покладаючись на себе, обережно плавав своїм кораблем по Китайському морю. Судно спочатку було зареєстровано в Англії, але потім Сіги визнали за краще перевести його під сіамський прапор. Довідавшись про майбутнє переведення, Джокс схвилювався так, ніби його особисто образили. Він тинявся, мурмочучи собі щось під ніс, і з презирством посміхався. Уявіть собі тільки якогось безглуздого слона із Ноєвого ковчега на судовому прапорі, сказав він одного разу, заглядаючи в двері машинного відділення. Вбийте мене, коли я це стерплю. Я радше відмовлюсь від контракту. Вам не нудить від цього містера Рауте? Але старший механік тільки відкашлявся з виглядом людини, яка знає ціну вигідного контракту. Першого ранку, коли новий прапор замайорів над кормою Наншана, Джокс, стоячи на містку, злісно дивився на нього. Кілька хвилин він боровся зі своїм почуттям, потім промовив: «Чудно плавати під таким прапором, сер». «У чим річ? Здається, прапор, як і належить?» – запитав капітан Маквер,
і дійшов до краю містка, щоб краще придивитися до прапора. «А мені він здається чудним», – випалив Джокс роздратовано і збіг з містка. Капітан Маквер був дуже вражений цією вихваткою. Згодом він спокійно пішов до капітанської рубки і розкрив свій міжнародний код сигналів на сторінці, де стрункими рядами були намальовані прапори всіх національностей. Він провів по них пальцем, і коли дійшов до Сіаму, то став пильно оглядатися в червоне поле з білим слоном. Нічого не могло бути простішого, але для більшої певності він узяв із собою книжку на місток, щоб порівняти кольоровий малюнок з оригіналом на кормовому флагштоці. Коли Джокс, відбуваючи того дня свою вахту з виглядом стримано розлютованим, випадково опинився на містку, капітан промовив до нього. «Нічого хибного немає в прапорі». «Немає нічого», – промимрив Джокс, стаючи навколішки перед скринькою на палубі і злісно витягаючи звідтіля запасну мотузку для лота. «Так, я звіряв з книжкою. Довжина вдвоє більше за ширину, а слон якраз посередині. Я гадаю, що там, на суходолі, знають, як робити місцеві прапори. Напевне, знають. Ви помилили, Джоксе». «Але, сер», – почав Джокс, роздратовано схоплюючись, – «все, що я можу сказати», – він тремтячими руками намацував кінець мотузки. «Нічого, нічого», – заспокоїв його капітан, важко сідаючи на свій брезентовий складний стільчик, який він дуже любив. «Ви тільки слідкуйте, щоб вони не викидали слона догори ногами, поки не звикнуть». Джокс кинув нову мотузку на шкафут, гукнувши: «Боцмани, сюди! Не забувайте змочити її добре», і рішуче обернувся до свого капітана. Але Маквер зручно поклав лікті на поруччя і спокійно казав далі: «Бо я гадаю, що це могли б зрозуміти як сигнал нещастя», – провадив він. «Як на вашу думку?» «Мені здається, що цей слон все одно, що Union Jack, англійський прапор». «Все одно», – загорланив Джокс, і всі, хто був на палубі Наншана, повернули голови до капітанського містка. Потім він зітхнув і з несподіваною покірністю промовив: «Це було б справді прикро». Трохи згодом він конфіденційно звернувся до старшого механіка: «Слухайте, що я вам розкажу про останній вибрик старого». Містер Соломон Раут, частіше його звали Довгим Солем, Старим Солем або Батьком Раутом, був завжди найвищим чоловіком на борту кожного корабля, де б він не служив. Тому він узяв собі моду поводитись зо всіма спокійно, поблажливо. Волосся в нього було рідким, пісочного кольору, щоки в'ялі й бліді. Його кощаві п'ясті та довгі, як у школяра, руки теж були білими, ніби цілий вік свій він прожив у пітьмі. Він усміхнувся з висоти свого росту до Джокса, курячи собі і спокійно оглядаючи на всі боки з виглядом добродушного дядька, який поблажливо вислуховує схвильованого школяра. Потім дуже зацікавлено, але неупереджено він запитав: «І ви відмовились від контракту?» «Ні», – гукнув Джокс стомленим, збентеженим голосом, але заглушуючи неприємне торохтіння коловоротів Наншана. Всі вони були в роботі, підхоплюючи вантаж і підіймаючи високо до кінця довгих здійм, тільки здавалось для того, щоб дати йому можливість зірватися безтурботно вниз. Вантажні ланцюги стогнали, гриміли, вдаряючись об комінгси, дзвеніли за бортом, все судно здригалось, і довгі сірі боки його аж парували. «Ні», – гукнув Джокс. «Яка рація? Я міг би так само жбурнути свою відмову борту від цього судна. Не думаю, щоб такій людині можна було втокмачити будь-що. Він просто вражає мене». В цей момент капітан Маквер, повернувшись із берега, проходив палубою з парасолем у руці в супроводі сумного спокійного китайця, що слідом ішов за ним у шовкових з папіровою підошвою капцях і теж із парасолем. Капітан Наншана, говорячи, як звичайно, ледве чутно і дивлячись на свої чоботи, сказав, що цього рейсу треба буде зайти до Фучау, і висловив побажання, що містер Раут
Розвів пару завтра точно о 1:00 після полудня. Компанія «Бунгін» відсилає цю партію додому. 25 мішків рижу і харчів треба приставити їм зараз же сампаном, тубільським човном. «Всі вони прослужили по 7 років, – сказав капітан Маквер, – і кожен має скриньку із камфорного дерева. Треба, щоб Тесля зараз прибив 3-дюймові дошки вздовж стін нижньої палуби, щоб скрині не розкидало під час морської гойдалиці. Джокс повинен уважно наглядати за всім цим. Чуєте, Джоксе? Цей китаєць поїде до Фучао з ними і буде ніби за перекладача. Він клерк компанії «Бунгін» і хоче подивитись приміщення для кулів. Нехай Джокс проведе його туди. Чуєте, Джоксе?» Джокс старанно вислухав усі ці розпорядження, підтверджуючи у відповідних місцях без ентузіазму обов'язковим «Єс, сер». Він гостро гукнув: «Ходімо, Джоне, будеш дивився». Китаєць зараз же пішов слідом за ним. «Хочеш дивився і будеш дивився», – сказав Джокс. Не маючи таланту до вивчення іноземних мов, він калічив немилосердно англійський колоніальний жаргон. Показуючи на відкритий люк, він сказав: «Кожний номер брати своє місце спати, зрозумів?» Він поводився брутально, свідомий своєї расової зверхності, але не вороже. Китаєць мовчки й сумно дивився в темний люк. Здавалось, що він стояв над краєм викопаної могили. «Дощ нема там унизу, зрозумів?» – показав пальцем Джокс. «А буде гарна погода, кулі піде нагору», – захоплюючись, провадив він. «Робить так. Фу!» – він випнув груди і надув щоки. «Зрозумів, Джоне?» «Дихав свіже повітря. Гарно. Ага. Кулі прати штани. Чав-чав нагорі. Зрозумів, Джоне?» Руками і ротом він робив виразні рухи, ніби їв риж і прав білизну. Китаєць, ховаючи своє недовір'я до цієї пантоміми, під машкарою витриманого спокою, змішаного з делікатною тонкою меланхолією, дивився своїми мигдалевидними очима то на Джокса, то на люк. «Дуже добре», – промимрив він стиха і помчав легко палубою, обминаючи всі перепони. Нарешті, низько нагнувшись, він зник поміж 10 рогожевими мішками, повними якогось дорогого, але смердючого краму. Тим часом капітан Маквер вийшов на місток і увійшов у капітанську рубку, де ждав свого закінчення лист, початий 2 дні тому. Ці довгі листи починалися словами: «Моя дорога дружино», і стюард уривками – між миттями підлоги і стиранням пороху з футлярів хронометрів жадібно використовував кожну нагоду, щоб прочитати їх. А вони цікавили його, мабуть, більше, ніж ту жінку, що для неї вони призначалися. Це, може, тому, що в них оповідалось у найдрібніших деталях про кожен рейс Наншана. Його командир, вірний фактам, що їх тільки сприймала його свідомість, викладав їх з пильною старанністю на багатьох сторінках. Дім у північному передмісті, в який ці листи були адресовані, мав венеціанські вікна, глибокий, гарного вигляду ганок з кольоровими шибками в рамках з імітацією свинцю на вхідних дверях, а перед домом невеличкий садок. За цей дім він платив 45 фунтів щорічно і не вважав цю ціну високою, бо містрес Маквер, претензійна особа з худою шиєю і з погірдливими манерами, була до деякої міри леді, і сусіди вважали її за вище суспільство. Єдина таємниця її життя – ганебний жах перед тим моментом, коли чоловік повернеться додому назавжди.
Під тим самим дахом жили дочка Лідія та син Том. Ці двоє були тільки трішки знайомі з батьком своїм. Переважно вони знали його як рідкісного, але привілейованого відвідувача, який вечорами палив люльку в їдальні та ночував у домі. Худенька дівчина взагалі трохи соромилась його. Хлопець був відверто і глибоко байдужий до нього і принадливо щиро, як це часто буває у мужніх підлітків, не крився з цим. А капітан Маквер писав додому з Китайського узбережжя 12 разів щороку, маючи дивне побажання, щоб про нього нагадували дітям, і підписуючись «Чоловік, який тебе кохає», з такою простотою, ніби слова ці, що їх так довго і багато поколінь вживали, окрім своєї форми, були якимись заяложеними речами з вицвілим значенням. Китайські моря, південне і північне, дуже вузькі. На них щодня надибуємо промовисті такі факти, як острови, мілини, рифи, швидкі і мінливі течії. Заплутані факти, які проте говорять до моряка ясною і точною мовою. Ця мова для капітана Маквера, який мав почуття реального, була такою переконливо ясною, що він кидав свою каюту внизу і фактично переселявся на місток корабля, часто там обідав, а ночував у штурманській. Там же він складав і свої послання додому. Кожне з них, без винятку, містило таку фразу – цього рейсу стояла добра година, або ж те ж саме в іншій формі. І ця фраза, повторюючись із дивною настирливістю, була достеменно така, як і в інших листах. Містер Рау теж писав листи, але на судні ніхто не знав, яким балакучим він був із пером у руці, бо старший механік мав досить розуму, щоб замикати свій стіл. Його дружині надзвичайно подобався його стиль. Вони були бездітні, і містрис Раут, огрядна, повногруда 40-літня жінка, жила з беззубою поважною матір'ю містера Раута в маленькому котеджі біля Теддінгтона. Блискучим поглядом перебігала вона за сніданком його кореспонденцію, а найцікавіші місця вистрикувала веселим голосом, щоб чула стара глуха леді, випереджаючи кожний уривок вигуком, Соломон каже. Вона мала дивну звичку часто випалювати Соломонові речення чужим людям, дивуючи їх незвичайним текстом і несподіваним кумедним тоном цих цитат. Одного разу, коли новий вікарій прийшов до котеджу з візитом, вона знайшла нагоду зауважити. Як каже Соломон, механіки, що плавають по морях, бачать чудеса морської натури, але, спостерігши на обличчі гостя замішання, вона зупинилась і вирячила очі. «Соломон! О, містрис Раут!» – промовив молодий вікарій, запинаючись і дуже почервонівши. «Я мушу сказати, я не...» «Це мій чоловік», – голосно пояснила вона і відкинулась на спинку крісла. Зрозумівши, що тут непорозуміння, вона нестримно зареготала, закривши очі носовою хусточкою. А вікарій силувався всміхнутись. Не знаючи веселих жінок, він був зовсім певен, що бачить перед собою божевільну. Згодом вони заприязнились. Вибачивши невільну її непоштивість, він переконався, що вона достойна жінка. Потім він вислуховував уривки Соломона.